Можуть і виверження вулкану влаштувати, і знають, як очистити воду. Луцькі школярі уже кілька років залюбки відвідують секцію матеріалознавства. Тепер же юні дослідники отримали від благодійників мікроскоп. Гурток Малої академії наук діє на базі Луцького національного технічного університету. Раніше секцію відвідували старшокласники, а тепер радо приходять навіть учні молодших класів. Діти із захватом відкривають для себе наукові дива. Ось-ось вони влаштують справжній вулкан. Ми додаємо таку спеціальну сіль оранжеву, додаємо спирт і зараз от запалимо сірник і буде такий вулканчик прикольний. Зараз буде ще сильніше. Нічого собі. Ось запрацював справжній вулкан. Навіть потім сипеться. А от як зробити із забрудненої води чисту і придатну до пиття, юні дослідники на секції матеріалознавства теж навчились. Що воно з якимось забрудненням розтерти вугілля, всипати до колби і розмішати так, щоб ця вода стала чорна. Дати фільтрувальний папір і потім ту воду влити до того фільтрувального паперу, і вона буде чиста вода скапувати. Ми запрошуємо школярів 4, 5, 6 класу, а буває, що й молодших, для того, щоб їхня дитяча допитливість переросла от в такий стійкий інтерес до науки. В результаті наші випускники стають студентами кращих вузів. Діти мають можливість самі навчитися працювати з речовинами, побачити таємниці в тому, що їх оточує. Мала академія наук проводить секції уже 6-й рік поспіль. Разом із технічним університетом за підтримки благодійників організували проєкт «Дитячий університет». Юні науковці отримали подарунок – мікроскоп. Бачимо, з яким захватом діти відвідують усі гуртки. І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом долучився до даного проєкту. Проєкт буде відбуватися протягом року, і усі матеріали, які потрібні дітям для проведення занять, а також обладнання, яке, от, для прикладу, сьогодні ми подарували гуртку «Мікроскоп», дуже потрібні і будуть фінансуватися і забезпечуватися фондом Ігоря Палиці тільки разом. Дуже приємно бачити ці спраглі до знань очі. Щиро віримо, що в майбутньому хтось із цих дітей – майбутній винахідник, майбутній науковець, можливо, лікар. І віримо, що ці діти прославлять Україну в усьому світі. Вони вже мають неабиякі результати. Роман, нині випускник, секцію матеріалознавства облюбував ще з 6 класу. Досліджував звичайну монтажну піну, а зробив власне наукове відкриття. Це новий матеріал, який я сам створив, придумав, але ще не запатентував. Оця піна, вона є м'яка. Можна використовувати дуже багато де. Ортопедичні крісла для людей з обмеженими можливостями, для космонавтів, для тих самих солдатів. Можна використовувати як протези для людей, які втратили руку або ногу. А з необхідним обладнанням, переконана ректорка університету, у майбутніх юних науковців буде більше можливостей робити відкриття і розвивати економіку держави. Ми сьогодні маємо величезну нагоду подякувати фонду за те, що ми сьогодні отримали чудовий мікроскоп. Вдячні безмежно за цю співпрацю і дуже сподіваюся, що такими спільними зусиллями ми зможемо забезпечити розвиток нашої Волині, розвиток держави і, саме головне, стимулювати молодь, стимулювати дітей, дитячі мізки до досліджень, до науки. Це наше майбутнє, і ми повинні про це дбати вже сьогодні. Завдяки мікроскопу, каже керівниця секції, уже наступного разу учні зможуть досліджувати кристали. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі.